Над шляхом при долині біля старого граба, де біла біла хатка стоїть на самоті, Живе там дід та баба і курочка в них ряба, вона, мабуть, несе їм яєчка золоті. Там повен двір любистку цвітуть такі жоржини, і вишні чорноокі стоять до холодів, хитаються патлашки уздовж сії стежини. І, стомлений лелека спускається на хлів. Чиєсь дитя приходить, беруть його на руки, а потім довго-довго на призьбіще сидять. Я знаю, дід та баба це коли є онуки, а в них сусідські діти шовковицю їдять. Дорога і дорога лежить за гарбузами, і хтось до когось їде. Тим шляхом золотим остання в світі казка сидить під образами, навшпиньки виглядають жоржини через тин.